Тут рухається приблизно скорість. Ну, перша скорість, чесно скажемо. Друга, перша скорість. Перша, друга скорість. От, даже, от дивіться, скільки їхати можна по цих ямах. От. Рухається транспорт так, от, 2 кілометри. 2 кілометри, це село Ділове. Це теж не можна їхати на другій передачі, бо тому що, правильно, просто коробку передач можна понищити, тому що там має бути хоча б на другий, на перший, то есть. Вот. Вот. Латка на латці. І все. Просто слів немає. Вот. Подивіться. Вот. Латці на латці. Просто я не розумію, що ви чекаєте, а? Що ви ждете? Бензин, машини їздять, бензин, податки сплачують. Де ви гроші діваєте? Хлопці. Я не знаю, блін. Отак їздимо. От. Ось скільки я їду. Я просто показую, бо реально просто неможливо їхати. А ходова просто розбивається. Розбивається. Бачите, от дивіться, там яма. От так ночі людина їде і не знає добре дороги. І все, і не знаю як. І не знаю. О. Така дорога ціла. Коло прикордонної смуги. От люди вже їздять отим боком, тротуарчиком, от. Пішохон, де пішоходи ходять. Вони там мусять ходити. Їздити, тому що реально ями немає вже де, немає де вже чому вибирати. Чесно вам скажу. Немає просто. От яма. І далі поїхав, бо тому що от. От така дорога, бачите. Який турист сюди приїде, який поляк, чех, німець приїде, він скаже, що буде казати, дебіли стає. Хто захоче сюди приїхати? Хто захоче машину тут ломити? Я не знаю. Милиш, тільки милиш ломимо машину свою. І хоч важко заробляємо за кордоном, ми заробляємо за кордоном. Усі свої машини. От. Зараз будете бачити настоящу дорогу. Розумієте? Людина нервується, коли їде нервується. Тому що як не нервуватися в такій дорозі? Ну о, над. О. Реально просто капець. Ось. Транспорт єлі рухається, просто єлі рухається. От. От такі ями. Вони по 2 метри ширини, блін. Все. Туристи, вот, на, дивіться. Вот, вот.
показую, блін. О, це просто нереально. Це жесть просто. Короче, в мене все.